Бачимо новини про мости, водночас бачимо висновки аналітиків західних, які припускають, що ЗСУ можуть вийти, принаймні з частини міста. Як ви охарактеризуєте сьогоднішній день на цій ділянці фронту? Ситуація надзвичайно напружена вже котрий місяць, і останні тижні надзвичайно напружені, скажімо так. Ворог посилює, знаєте, контрпропаганду певним чином, дуже сильно намагається психологічно впливати. Також складна ситуація на північному заході від самого міста. Певним чином стабілізована ситуація з силами, героїчними силами наших побратимів зі Збройних сил України. Напряму цієї, власне, траси Костянтинівка-Бахмут, там напрям до села Кліщівка. Тобто там певним чином лінія стабілізована, і зараз тривають контрнаступальні дії, штурмові дії з обох сторін. Тобто вся лінія зіткнення від північних околиць до південних околиць – це є один цілковитий постійний бій. Ворог оці шляхи сполучення намагається постійно крити артилерію, постійно обстрілювати. Наша артилерія так само завдає великих ударів по скупченням ворогу. Ситуація насправді схожа на пекло, але в будь-якому випадку хотів би закликати в першу чергу слідкувати за заявами виключно Генерального штабу, тому що зараз можуть певним чином пробувати посіяти паніку, пробувати впливати на психологічний стан бійців, які щодня в окопах відбивають атаки певним чином. Тобто зараз ворог використовує всі доступні методи для того, щоб досягти хоч якогось успіху, але, повторюсь, на даний момент оборона тримається, там за останню добу просування ворога майже немає, тобто, можливо, там якісь локальні бої, але, знову ж таки, у ворога так само є величезні втрати, і давайте просто вірити нашим побратимам, Збройним силам, в тому числі нашим побратимам з 4-ї бригади Національної гвардії, які щодня відбувають ці жахливі штурми. І, зокрема, те, що хотів би зазначити, на напрямку, де стоїть 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», ворог хотів теж вкотре проводити наступальні дії, накопичувався, але завдяки дії аеророзвідки, завдяки дії артилерії, просто всі ці скупчення виявляються, знищуються і так на багатьох напрямках. Тобто ті одноразові уроки просто не доходять до місця початку штурмових дій. Безперечно, віримо у наші підрозділи, які там тримають рубежі, і дуже тримаємо за них кулачки. Але, пане Володимире, чи є зараз безпечні шляхи, можливість підвозити боєприпаси в місто Бахмут, як і з логістикою? Вся лінія кордону України, вся лінія розмежування фронту, те, що особливо там 5-10 кілометрів від лінії фронту, воно є небезпечним, тому що ворог може в будь-який момент, в будь-якому місті застосовувати оцю свою жахливу тактику вогняного валу, хаотичних обстрілів, просто накриття квадратами. І ці шляхи сполучення, шляхи комунікації, вони знаходяться під постійним ворожим хаотичним, підкресленим, неприцільним, тобто не виявили цілі, наносять ураження, а просто гатять навмання, на, як то кажуть, а можливо щось попаде. Вони витрачають величезну кількість боєприпасів. На жаль, у них є перевага як і в боєприпасах, так і в кількості артилерії, там десь співвідношення 1:3, 1:5, але у нас є перевага в тому, що наша артилерія набагато точніше, набагато більше знищує орків, тому в цьому є, скажімо так, переваги. І дійсно, ворог несе величезні втрати, але для них їхні солдати дешевше, ніж там навіть якісь артилерії, чи бронетехніка, чи снаряди. Пане Володимире, щодо артилерії. Олексій Резніков, міністр оборони, звернувся до країн ЄС і просить постачати Україні по 250 тисяч снарядів щомісяця. Нині ЗСУ випускають по окупантах по 110 тисяч снарядів, відповідно, за 30 днів. А наскільки, по-перше, снарядний голод цей може впливати на нашу боєздатність, зокрема під Бахмутом, і яка ситуація зі снарядами для артилерії у ворога? Відповідаю. Чим більше боєприпасів, чим більше стволів, тим краще. Будь-яка ціль, яку ми виявляємо, ми можемо наносити вогневе ураження і знищувати цю ціль. І інколи хотілося б, власне, я заступником командира 3-го батальйону «Свобода» з артилерії. Як нікому в «Свободі» добре відомо, як артилерія має працювати. І, повірте, хотілося б мати необмежений, знаєте, запас, там, як в снарядах, необмежену кількість батарей, необмежену кількість дронів, виявляти кожного ворожого орка і краще по кожному цьому нелюду випускати міну, знищувати його дистанційно, ніж він міг би підбиратися до наших героїв в окопах і там вступати в стрілковий бій. Тобто, але для цього треба, знову ж таки, хотілося б мати необмежений запас в снарядах. І, повірте, цілий ворога, ними кишить як саранчою. Тому, повірте, чим для кожного боєприпасу знайдеться свій орк, і їх на цьому напрямку чисельна перевага багатократна. Тому, в принципі, чим більше боєприпасів, буде 100 тисяч, добре, є 100 тисяч, ми ними воюємо, ми відбиваємо так, як можемо. Буде 250, добре, буде 1 мільйон снарядів на місяць, там, і ще краще, повірте, наші артилеристи, мінометники, танкісти, всі готові цілодобово крошити цього окупанта, знищувати і кожну виявлену ціль відпрацьовувати. Відпрацьовувати прицільно, без перевитрати, але саме до знищення. Пане Володимире, раніше говорили про таку тактику ворога, що вони йдуть на штурм малими піхотними групами. Чи є у них підтримка авіації, чи важкої бронетехніки, чи вони ось просто відправляють піхоту пішки? Ситуація змінюється від напрямку, від часу, від того підрозділу, який протистоїть. Тобто, насправді, тут певний такий вінегрет окупантів. Я сподіваюся, вони будуть всі покрошені. Ми, війська, сили оборони регулярно працюють над тим, щоб крошити цей виноград, але насправді вони як можуть застосовувати як бронетехніку, так і легку бронетехніку, так і відправляти, знову ж таки, тих дешевих новомобілізованих, або відправляти ці штурмові групи, які складаються зі штрафбатів, просто груп смертників, які, тобто вони використовують ці методи тактики, у них багато способів, скажімо так, і це вогнений вал, і розвідка боєм, і відправляють групи, які виявляють наші вогневі точки, потім вони артилерію наносять удари. І масовані штурми, як це ми, власне, під Бахмутом особливо так не те, що не спостерігались, не специфіка рельєфу, але от те, що ми маємо, бачили під Вугледаром, коли танковими колонами йшли. Тобто окупант настільки озвірів, що от намагається все, що в нього є, всі підрозділи кидати в цю топку, і вони перемелюються. Але загалом вже ніхто не говорить, і оці от окупаційні війська, недодиктатор вже не лякає широкомасштабним весняним наступом, тому що всі ці боєздатні частини, які вони навчили марширувати, яких вони навчили уставу там часів війни в Афганістані, часів війни, окупаційної війни в Чечні, вони навчили, тобто вони кидають на цей напрямок від Кремінної, Бахмут, Авдіївка, Красногорівка, от аж до Вугледара. Вони сконцентрували всю цю армаду на цьому напрямку, але вони швидко втрачають боєздатність. Їхні батальйони тактичні групи знищуються величезними темпами. Вони втрачають боєздатність, але все ж таки кидають нові підрозділи один за одним. І буває так, що за добу перекрошується величезна кількість окупантів.